На озері Сеневир впродовж кілька днів проводили науково-дослідні роботи. Мета досліджень – налагодити постійний моніторинг озера. На озері Сеневир щорічно проходять дослідження, оскільки це водно-болотне угіддя Рамсарської конвенції, яке відноситься до всесвітнього спадку. В цьому році вони проводилися з метою налагодження постійного спостереження озера. Сканувалося дно озера ехолотами, знімалися дронами поверхній уріз води, замірявся дронами, фіксувалися всі поверхні озера. Впродовж виконання науково-дослідних робіт по створенню і налагодженню ведення моніторингу на озері застосовувались 3D-технології – ехолоти для вимірювання глибини озера, рівня води в озері. Є там така ідея зробити постійний моніторинг, тобто постійні спостереження за рівнем води, за якістю води, за водно-болотним угіддям рамкової конвенції. 29 гектарів, крім водного дзеркала всього басейну озера Сеневір. У заходах на досліджуваній території проводилась також аерофотозйомка за допомогою дрона. У дослідженнях брали участь провідні науковці України. До цих досліджень залучався географічний факультет Ужгородського державного університету. Це декан із своєю командою факультету Калініч Іван Васильович. Так, і проданець Іван Іванович, українське геодезичне підприємство в Закарпатській області. Поки результати всіх досліджень невідомі, але вже чітко визначені окремі параметри озера, зокрема його глибина та урізи води. Там планується ставити дві точки реперні, за допомогою яких буде вестися постійне спостереження, буде фіксуватися на рівні сучасному, дані будуть скидуватися в національний парк, оброблятися і будуть використовуватися як для видання літопису природи, так і для інших наукових цілей, що стосуються екології самого озера. Такі науково-дослідні роботи допомагають контролювати стан озера та охороняти його природні умови.